Привіт, це Воєнторг Мілітарка. Перед тобою новинка. Тактичні черевики Ванеда V-Clutch Pro в кольорі Койот, що виготовлені в Туреччині. Вони адаптовані для активної експлуатації та здатні витримувати високі навантаження. Мають захист носка та п'яти. Вшитий язичок не дає потрапляти бруду та камінчикам всередину взуття. Завдяки таким якостям ця модель підійде військовим, співробітникам різних силових структур, а також тим, хто веде активний спосіб життя. Верх зроблений із міцного нубуку у поєднанні з кордурою та текстилем. Чоботи мають захист від вологи. Всередині дихаюча текстильна підкладка, що доповнена водонепроникною мембраною Drytex. Мають зручну спортивну устілку. Підошви з термогуми. Це означає, що вона надстійка до перепаду температур, не слизька, та забезпечує гарне щеплення з поверхнею. Також вона адаптована для спуску по канату. Анатомічна шнурівка на швидкісних петлях. Черевики Ванеда V-Clutch Pro – взуття для стильних і активних. Запитуйте ексклюзивно в мережі магазинів «Мілітарка». Лишайся з нами, попереду ще багато цікавого.